І оці кілька важливих моментів і про заробітну платню, і про виїхавших людей поговоримо зараз з Максимом Ткаченко. Це член Комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації, реінтеграції та тимчасово переміщених осіб, та тимчасово окупованих територій. Пане Максиме, слухайте, я знаєте, про що хотів вас запитати одразу? Ви ж бачите, яка у нас жвава дискусія про оцю підвищену заробітну платню. Виявляється, що коли зараз провели опитування серед великих представників бізнесу, тільки буквально 20% підняли трошки зарплати. І те, це було підняття дуже невелике, дуже невелике. І от для того, щоб якимось чином змусити, а ми ж розуміємо, що в нас порушується баланс, купівельна спроможність людей падає, і якимось чином треба її піднімати, а значить треба піднімати мінімальну заробітну платню. І для цього потрібні будуть додаткові гроші. Так? Ну, а як без додаткових грошей? Само собою, нічого нового ви зараз не сказали. Вітаю вас, дякую ведучим, так. Дякую гостям за таку жваву бесіду, це нормально. Є про що поговорити, але я все-таки хочу не тільки про заробітну платню, а ще й сказати про тих людей, про яких ви тільки що казали. Саме зараз знаходжусь на Хмельниччині, постійно в дорозі з нашими людьми, з переселенцями, але є люди, про яких ви кажете, які живуть за кордоном, так? У яких там більш-менш життя зараз спокійне, є європейські виплати, якась допомога. Хто що не казав, але слава Богу, наші партнери країни продовжують підтримати наших людей. За це їм величезне дякую. А я хочу сказати про людей, які саме залишаються в країні. Їх офіційно близько 5 мільйонів людей. На сьогодні близько 2,5 мільйонів людей отримували цю мінімальну допомогу від нас, як від держави, 2000 гривень. І була постанова Кабміна, яка казала про те, що з 1 лютого наступного року може змінитися ця кількість людей, яка буде отримувати цю допомогу. При цьому давайте відверто скажемо, і ми всі це знаємо, що питання житла, а ця виплата 2000 гривень, це саме компенсація людям цим на житло. Для того, щоб могли вони знімати це житло там, де вони сьогодні знаходяться, на жаль, розкидані по всій країні. Так ось, про що я хочу зараз сказати, заспокоїти наших людей, мільйони українців з Луганщини, з Донеччини, з Бердянську, з Мелітополя, про те, що виплати не закінчуються. Виплати будуть продовжуватися. Зараз Кабмін готує нову постанову, яка зупинить цю інформацію негативну для наших людей. Виплати будуть продовжуватися. Да, безумовно, верифікація буде продовжуватися. Велика кількість людей, на жаль, продовжують отримувати ці кошти, хоча вони знаходяться за кордоном вже. Велика кількість людей, на жаль, повернулася в окупацію в деякі населені пункти, в тому числі і на Луганщині. Тому кількість зменшиться, але не настільки, наскільки це говорять зараз люди, чекаючи 1 лютого. Тому вчора говорили з Марченко, з міністром фінансів, він чітко сказав про те, що 57 мільярдів, які є сьогодні в бюджеті, до речі, це важлива цифра, я хочу, щоб всі про це знали, 57 мільярдів гривень на 2024, це та виплата, яка залишиться для наших людей. Пане Максиме, давайте повернемося з вами ще до питання тих людей, які живуть зараз за кордоном, більш-менш в безпеці. Нещодавно, буквально цього тижня, на днях з'явилася інформація про те, що Фінляндія, зокрема, буде пропонувати нашим українцям 5300 євро за повернення до батьківщини. Як оцінюєте ви подібні ініціативи, чим вони спровоковані, і чи це дійсно рішення для нас, українців, система, яку всі шукали, спосіб виходу ситуації, як повернути людей в Україну? Ну, дивіться, я відверто вам скажу, я не чув про цю поки що ініціативу, але це дуже, мені здається, дуже гарна ініціатива. Я приймаю її, як то кажуть, за подарунок для наших людей і для нашої країни. Ми хочемо, щоб люди поверталися. Я розумію, ми всі згодні з цим. Ми хочемо, щоб люди поверталися, тому що ще рік, півтора, і потім вже буде тяжко їх повернути. Безумовно, ми хочемо, в першу чергу, щоб поверталися чоловіки, які а, працездатні, б, які можуть захищати нашу країну. Але і жінки, і діти, і
всі нам потрібні наші українці. Тому якщо є така ініціатива, я тільки обома руками за. Це дуже... Ну, бачите, завдяки нашому ефіру ви вже дізналися, що є така ініціатива. А ми насправді дякуємо вам, що ви знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Максим Ткаченко, член комітету ВРУ з питань прав людини, деокупації та інтеграції тимчасово окупованих територій України, був з нами на прямому зв'язку.